Після базового настроювання підів стає зрозуміло, що потрібно більше інформації з лог-файлів про спектр шумів на гіроскопі. З дефолтними налаштуваннями запису лог-файлів і зчитування даних з датчиків на PX4 дозволяють лише бачити обмежену частоту і спектр даних. Наприклад, на графіку Actuator Controls FFT ми бачимо, що частота спектра обмежена всього-навсього 140 Гц. Щоб збільшити цю частоту, треба мати мікроSD-картку на польотник, яка здатна записувати дані з високою частотою, щоб кількість dropouts, тобто незаписаних моментів у лог-файлі, була невеликою або відсутньою. Це має бути стандарт U3 і швидше. Мануал по PX4 навіть пропонує конкретні моделі SD-карт для використання для записів лог-файлів. Змінюємо деякі дефолтні параметри на польотнику, а саме SD-Log Profile 784, це галочки на High Rate, RAW FIFO High Rate Gyro, RAW FIFO High Rate Excel і все. IMU Gyro FFT Max ставимо 800 Гц, IMU Gyro Rate Max ставимо 1000 Гц. Це трохи збільшить частоту аналізу на графіках. Я пробував іще вищі значення ставити, проте кількість дропаутів зростала до критичних значень, викривляючи і спотворюючи графіки. Можливо, бо моя SD-карта не така швидка, як хотілося б. Перезавантажуємо польотник, літаємо недовгий стандартний тестовий політ. Підключаємось, скачуємо лог-файл і бачимо, що тепер лог-файли мають захмарні розміри, тому якщо літати надто довго, то лог-рев'ю їх не хоче відкривати. На графіках бачимо вже трохи більше частоти коливань, придатних для аналізу, більше 200 Гц, і радіємо низьким рівнем шуму на гіроскопі. Краще поверну назад на дефолтні значення параметрів щодо SD-логування і зчитування даних з гіроскопа.